у крісло посадили, але чи законно у Нацагентстві з питань запобігання корупції засумнівалися у легітимності призначення Юрія Вітренка? Вимагають розірвати контракт з опонентом Андрія Коболєва. Пан Вітренко очолював Міністерство енергетики, фактично виконував обов'язки міністра, приймав рішення стосовно Нафтогазу, зокрема про звільнення наглядової ради. Це не питання якісь особисті. У мене немає якихось особистих помст. Юрія Вітренка призначили головою Нафтогазу незаконно, закидають у НАЗК і вимагають від Кабміну звільнити його. Пояснюють, коли той виконував обов'язки міністра енергетики, впливав на діяльність Нафтогазу. За день до свого останнього призначення скаржився урядовцям на роботу тодішнього керівника Нафтогазу Андрія Коболєва та всю наглядову раду. Закон України про запобігання корупції, стаття 26, забороняє особам, які перебували на посадах і контролювали приватні акціонерні товариства, керувати роботою цих підприємств. 28 квітня Кабмін звільнив Коболєва та призначив замість нього Вітренка. У НАЗК нагадують антикорупційні норми. Вітренко мав право очолити Нафтогаз лише за рік після звільнення Коболєва. У міністра юстиції своє розуміння права. Каже, припис оскаржать у суді. Припис НАЗК виконати нам вкрай складно, і я не впевнений, що голоси необхідні на Кабміні для цього наберуться. Відповідно, ми вважаємо, що всі питання можуть бути і повинні вирішені бути у суді, власне, для чого і буде поданий позов. Але, знову ж таки, НАЗК виконує критично важливу, ключову роль у реалізації антикорупційної політики, і ми б не хотіли створювати видимість, що ми нібито з ними воюємо, змагаємося. У Нафтогазі наголошують, Вітренко лише виконував обов'язки міністра енергетики і фактично не був у складі уряду, тож і на рішення щодо Нафтогазу впливати не міг. У рішенні НАЗК вбачають політичну мотивацію і руку Кремля. Ми розуміємо активність певних політичних сил, ми розуміємо активність і сил з інших держав, які знаходяться на сході нашої країни, і розцінюємо це як спроба завадити в реалізації наших планів. Про те, що Вітренко не має повноважень міняти наглядову раду та керівництво Нафтогазу, ще в лютому наголошував тодішній керівник компанії Андрій Коболєв. Три місяці тому Вітренко вимагав звільнити Коболєва з посади та розірвати контракт із членами наглядової ради. Причина – фінансові порушення на понад 75 мільярдів гривень, які виявила аудиторська служба. Президент каже, що потрібно збільшувати видобуток, а Нафтогаз надсилає план, у якому відповідно зменшується видобуток. Цей звіт служби, так само, як нападки на те, чому програма 2020 не виконувалася, ми вважаємо просто політичним замовленням. Поки суд розглядатиме позов до НАЗК, Вітренко залишатиметься на чолі компанії, запевняють у Нафтогазі. Немає права відсторонювати Юрія Вітренка і наглядова рада НАК, бо спершу припис має розглянути Кабмін. Ганна Рибалка, Олена Рибінська, Валентин Стрельцов, 5 канал.